Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Всесвітній день книги відзначають сьогодні, отож, про читацький попит. І особливу книгу будемо спілкуватися з Ольгою Прокопович-Ткаченко, виконуючою обов'язки директора Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. Дуже дякуємо, пані Олю, що ви прийшли сьогодні і принесли з собою ті найцікавіші, найважливіші книги для наших діток. І ми будемо сьогодні говорити про їхнє захоплення книгою, про взагалі видавництва, які працюють над створенням книжок. Отож, розкажіть, будь ласка, чи охоче зараз читають діти? Це, мабуть, таке питання, яке хвилює як батьків дорослих людей, так і самих дітей, які, можливо, зараз не дуже хочуть читати. Так, недаремно. Доброго дня, шановні глядачі. Недаремно ми сьогодні спілкуємося, саме 23 квітня, Міжнародний день книги. Тому що саме цей день підкреслює важливість такого винаходу людства, як книга. Тому що, окрім того, що це є унікальний комунікативний засіб для спілкування, для пізнання, для розвитку і для душі. І тому, звичайно, це починається з дитинства, і так само починається і шлях читача з дитинства, з перших книжок, тому що у нас читачі відвідують від найменшого віку, це дошкільнятка, і до дітей, які вже стають дорослими, тобто підлітковий період і до повноліття. Це все дитячий вік. І тому, звичайно, смаки читацькі дітей абсолютно різні. Тобто, коли дитина ще не вміє читати, вона це спілкування з книгою проводить через спілкування з батьками. До нас приходять сім'ї і починають з таких книг, які навчають, знайомлять із світом в ігровій формі. Це те, що вводить дитину до читацького світу книги, навчають, розважають такі книжечки. Інтерактивні, інтерактивні, так, сказати, так, вивчаємо. Але... По-перше, вивчають світ оточуючий. До речі, да. Ось діти не можуть не розвиватися, без не маючи таких книг. І якщо батьки привчили дитину, то вона, мабуть, з найменшого віку буде дуже любити в майбутньому читати, звичайно, дивитися літературу, так, взагалі тримати в руках книгу. Так. І якщо для маленьких дітей це дошкільняток або початкова школа, це через гру, так? Тобто з книжкою можна пограти, роздивитись, наприклад, якісь конструкції Лего, побудувати, тобто те, що їм знайоме, тобто спільно з іграшкою. Коли вже дитина починає вивчати літери, вона теж може вже знайомитись через книгу, вивчати загадки або дрібна моторика, тобто це книги для найменших. Потім, коли дитина вже починає знайомитись із світом літер, починає їх складати, це вже інший формат книжок, коли вона починає читати сама. Але обов'язково поруч мама, яка читає книги. Тобто є серія книг саме для читання дорослих дітям. Це є саме така серія, це наші видавництва, видавництва України чудові. Видавництва, їх безліч, ви можете знайти їх перелік, і вони видають чудові книжки, які знайомлять дітей і світом тварин, і з літерами, і для читання дорослих дітям. І смаки формуються. Пані Олю, насправді, то ви показали тільки, що, мабуть, одні з найкращих екземплярів, які є зараз на нашому ринку, і взагалі в попиті українців, і дуже батьки хотіли би мати такі книги. Але не завжди є така можливість, тому що ці книги не дешеві. І якщо вже так говорити, то, можливо, і не кожна родина може мати собі таку можливість купити багато книг, адже для розвитку дитини потрібні різні. І ось, чи ходять до бібліотек, чи можна взяти додому, наприклад, таку книжечку, чи це тільки в читацькій залі? Ви вірно підвели до того, що книги настільки досконалі поліграфічно, тому і вони коштують недешево, але не потрібно їх мати всі свої власні бібліотеці. Для цього створені такі унікальні заклади культури, як бібліотеки. Коли ми формуємо, професійно формуємо, вивчається книжкова ринок, вивчаються смаки дітей, подобання різні. Тобто ніяка родина не зможе мати такий перелік книг, який містить бібліотека. Тому вони для цього існують, щоб дитина прийшла, вибрала, почитала. Будь-яка книжка
може сподобатись або не сподобатись, так само, як і дорослому. А дитина, вона більш відверта, вона скаже, мені не подобається ця книга. І тому вони самі, в нас так облаштований фонд, щоб дитина сама змогла підійти, вибрати, їй це подобається, вони вибирають на полицях, книги яскраві, кольорові для дітей молодшого віку, для підлітків, вони більш стримані, вони вже мають певний інтерес, вони не завжди його скажуть вголос, але вони все рівно орієнтуються на те, що пропонує бібліотекар. У нас так може розмову влаштувати бібліотекар, щоб підвести дитину саме до тої книги, навіть ту, яка не дуже хотіла читати. Тому для підлітків є в нас такі книги, теж наших сучасних авторів. Це про перше кохання, це про стосунки, це про такий важкий підлітковий вік, не завжди їм легко з ним впоратись. І, звичайно, це детективи. Детективи в нас є як і для дітей молодшої школи. Яскраві, так, яскраві. І це все у нас в Україні. Звичайно. Це все це наші автори. Це абсолютно всі наші видавництва. І видавництва. І автори. Угу. Так, тому що ми так формуємо свій фонд, щоб діти долучались до кращих зразків сучасної української літератури або зарубіжної класики, які видані нашими видавництвами. Пані Олю, от ви сказали, що можете лаконічно підвести дитину, особливо підлітка, якщо не дуже хотів би читати. Як саме ви це робите? І чи достатньо фахівців зараз таких, які могли би ось так по душам поговорити з дитиною, щоб у неї не виникало ні острахів різних, щоб вона просто хотіла взяти цю книгу, довіритись бібліотекарю і прочитати? Так. І для цього є дитяча бібліотека, тому що в нас настільки дружній простір саме для дитини, тому вони відчувають себе як у себе в такому дружньому колі. І чому змалечку потрібно привчати? Коли дитина вже знає, що таке бібліотека, що там перелік книг, що там можна погратись, поспілкуватися. Якщо тобі не хочеться читати, ти можеш помалювати. Якщо підліток не хоче розмовляти зовсім, але хоче там, ну, така ось в мене інтерес, і його підведуть до полички, він сам вибере, якщо він виявляємо інтерес шляхом спілкування. Тому що через спілкування ми знаходимо. У нас в бібліотеці, до речі, працює психолог, і якщо у підлітка якісь є проблеми, він може звернутись, навіть не оголошуючи це, якщо в школі він не хоче це, то наш психолог допоможе і допоможе батькам. Тобто всі, хто прийдуть в бібліотеку, я думаю, отримають те, що вони хотіли. Пані Олю, я просто пригадую свої шкільні роки, коли в бібліотеку можна було зайти лише навшпиньки, коли не можна було нічого говорити, коли там були такі тітоньки, які постійно кричали, що не можна було навіть книги ті взяти, ти береш ту книгу і боїшся її потім віддати, тому що теж є проблеми. Тобто, насправді, то бібліотека була не таким вже і простором, як ви кажете. От, можливо, зараз все змінилося. Все змінилося абсолютно. А з чим тому це пов'язано? Це пов'язано зі змінами взагалі в суспільстві, з демократизацією, з тим, що особистість стає головним для всього. І тому особистість дитини для нас найважливіше. І ніколи ніхто не скаже, не шуми, не заважай, не говори голосно, тому що це особливо малі діти. Вони знають, що можна піти там на наш творчий куточок, там поспілкуватись. Ми ніколи їх не шпиняємо, не кажемо ні. Але ми підводимо, наприклад, от ти пограв, давай підійдемо до книжечок. Так, а підлітки, вони залежності від ситуації. Якщо вони приходять на наш захід і їм цікаво, а наші бібліотекарі знають, як зробити захід цікаво, вони і ведуться відповідно, вони можуть спілкуватись, виражати свої емоції. Для цього і існує такий простір, для чого існують книжки, щоб виражати свої емоції. Можна заплакати над книжкою, правда? Можна засміятись. Так само і в бібліотеці. Якщо тобі сумно, ніхто не заважає людині виражати свої емоції, тому і бібліотеки змінились. У нас же нема таких тіточок з такими гулячками. У нас в основному молодий колектив, дуже фаховий, і я думаю, що всі, хто прийдуть, з тобою... Знаєте, справді ж все змінюється, і суспільство, і наші думки з приводу тих чи інших питань також змінюються. І це добре. І якщо ми будемо мати можливість розвиватися в усіх напрямках, то це буде говорити про те, що розвиток суспільства існує. З приводу
книг рідкісних. От ви також принесли з собою ті екземпляри, яких мало взагалі в Україні, мало їх видають. Ми можемо зараз подивитися на такі книги. Так, я хочу звернути, книги змінюються так само, як і люди. І орієнтуються наші видавці також на те, що у нас всі діти вже інтерактивні, вони всі з гаджетом, і тому в книжечки вкладають такі закладинки з QR-кодами, і кожен свого смартфона може зайти через цей QR-код і вийти на історію, яка пов'язана з книгою, наприклад, вивчити історію України або якісь цікаві моменти саме за допомогою теж смартфона. Це є такий перелік у нас книг. Також цікавими є книги великого формату, з якими можна поспілкуватись дорослому, тобто це і бесіда, і навчання. Наприклад, бджоли написані, а тут бджолярство, як то кажуть, з динозаврів і таке інше, і види вуликів, і як протягом історії. З усіх боків. Так, з однієї бджоли можна спілкуватись з дитиною протягом. Пані Олю, я так тримаєш в руках цю книгу, і ти розумієш її цінність. Так. Справді великі, і з такими гарними картинками. Дуже інформативні книги. І різного формату, різних жанрів. І на дотик. Ви бачите, які вони приємні, які, як в цій книжечці теж, бачите, є QR-код, теж ми будемо вивчати українські скарби, така кишенька, де цей QR-код міститься, і ігрові обов'язково моменти, тобто або це вікторина, або такі моменти, які зацікавлять дитину в подальшому сказати, що книга – це цікаво. Тобто ми спільно, видавці, автори і бібліотекарі підводять дитину до читання або в родині, аби в родині було бажання дитину привести. Ну і також на сьогоднішній момент тяжких випробувань України теж видаються книги, які знайомлять дітей з волонтерством, з вимушеним переміщенням своїх домівок. І патріотичне виховання, теж, наприклад, книга «Котики-патріотики». «Котики-патріотики». Або... А бачите, як підводять дитину цікаво до таких важливих тем. Так, тому що, на жаль, діти наші теж в цьому моменті і проживають всі ті емоції, що дорослих, і їх завжди треба підтримати. Таким чином, за допомогою книги, бібліотерапії ми це робимо. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, пані Оля. Так, дякую. А я ще хотіла показати ось цю велику, унікальну книгу. Так, так. Чудове чудовисько. Називається? І вона чим особлива? Так. Вона написана шрифтом Брайля. Да, ви бачите, що книга на обкладинці, ви бачите вже використання шрифту Брайля, тому що в нас в бібліотеці вже є на сьогодні 40 назв цих книг. Це сучасні автори, ви бачите, дублювання як шрифту такого збільшеного, так і ілюстрації, коли дитина, яка не бачить, може доторкнутися своїми пальчиками і прочитати книгу, побачити малюнок, тому що в країні запровадження програми безбар'єрності, а безбар'єрність виражається в тому, щоб доступ до книжок. У нас є і книги шрифтом Брайля, аудіокниги, тому, звичайно, такі діти, які потребують особливих книг, в нас теж ми звертаємо на це увагу. І я думаю, що такі книги, вони дороговартісні, і не будь-яка родина може собі дозволити. В бібліотеці абсолютно всі книги можна взяти додому. І читати. І читати. Якийсь термін, насолоджуватись. Скільки часу може книга бути в людини? Може місяць бути, потім можна її продовжити. І в нас такі читачі, вони дуже відповідальні, вони до нас дуже дружні. Ми ніколи, як ви казали, в своєму власному досвіду, що були такі злі бібліотекарі, вони вже... Вже інакше поводяться. Вже інакше, так. Все робиться для того, щоб дитина захотіла прийти ще раз і почитати книгу, посидіти в бібліотеці, знайти для себе приємний простір, адже книга все одно, і коли діти перестають читати, ото гірше, ніж коли вони просто не повернули вчасно книгу, наприклад. Так, пані Олю? З приводу електронних книг, наскільки вони зараз популярними є, і чи, от ми боялися якийсь час, що книга, ось та звичайна, паперова, вона буде відходити на задній план, тому що
є багато гаджетів зараз, і люди з ними не розлучаються, тому електронна книга нібито повинна, може і зайняти місце звичайної паперової. Але ні, звичайно, такого не відбулося і, мабуть, і не буде. Ну, як ви бачите, звичайно, книги видаються, якщо вони видаються, тобто є на них і попит. Ну, це було свій час і телебачення витиснить театр, цього не відбулося, вони йдуть паралельно. Так само і книги. Паралельно йде книга друкована, це для маленького віку, дошкільного, молодшого шкільного, але вже з підліткового віку вони знають, що є смартфон, що є книга в смартфоні. Це теж варіант абсолютно нормальний і дорослі, не можна сказати, що букрідер, на який закачуються електронні книги, незручний. Звичайно, ти закачуєш книгу і ти береш її у відрядження, у потяг, у автобус. Це зручно, звичайно. Але оце прищеплення первинного інтересу до читання, воно проходить саме через друковану книгу. А потім, будь ласка, читай, формат не має значення. Різні формати можна абсолютно для себе обрати. Це нормально. Якщо у вас немає часу, то, будь ласка, це може бути ще і такий варіант. Пані Олю, от попит на деякі рідкісні книги завжди був. І якщо є шкільна програма, наприклад, і часто діти не можуть знайти книгу, і всім треба одночасно, одна й та сама. Як ви вирішуєте це питання? Ми намагаємось так сформувати свій фонд, щоб вистачило книг. Якщо якісь твори, наприклад, твори Нестайко, це 5-6 клас, вивчаються активно, тому примірників ми докомплектовуємо в тій кількості, щоб дитина могла брати. Якщо не активний попит, в нас встановлюється черга, і якщо закінчився, тобто повернуло книгу, ми телефонуємо наступному користувачеві, він може прийти і взяти цю книгу. Тобто ми формуємо саме бібліотека з урахуванням потреби на цей або інший напрямок читання. І останнє вже питання. От, на ваш погляд, достатньо зараз є в бібліотеці книг цікавих, особливих, які могли би привернути увагу маленьких читачів, щоб у вас вони були постійно, щоб ніколи не зменшувалась кількість тих маленьких ваших відвідувачів? А так і є. Попит не зменшується, ми навпаки спостерігаємо збільшення, тому що враховуючи те, що дитсадки не завжди працюють в певному форматі, що деякі діти на онлайн-навчанні, і це спричинило те, що мами активно повели в бібліотеку своїх дітей. Деякі діти приходять, навіть їм хочеться залишитись, повчитись, взяти книги за шкільною програмою або за власним інтересом, тому інтерес до книги не зменшується. І я думаю, що книга залишиться в такому арсеналі культурного розвитку, наукового розвитку, власного розвитку кожної людини, держави в цілому назавжди. Я вам дуже дякую, пані Олю, що ви прийшли і познайомили нас з справді чудовими книгами, які виходять тут і зараз, і ми бачимо, що на різні теми, і на актуальні, і на важливі, на різні і творчі є книги, на будь-який смак. Тому хочеться, щоб бібліотека і далі процвітала, щоб мала багато відвідувачів, і щоб справді, так як вона вже почала перетворюватись на важливий осередок, то так би вона і продовжувала своє існування. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.